Якщо говорити про бюджет, я думаю, що це дискусія, яка має виключно фаховий характер. І ця дискусія цікава для членів парламента, для уряду, і це їхня відповідальність. Якщо говорити про податки, то вона важлива для бізнесу, але я би зараз хотів говорити не про цифри, не про якийсь там фактаж, а ви знаєте, про емоції. І про відчуття. Про ті емоції і відчуття, які ви оприлюднили на початку вашої передачі. Слухайте, страх, відчуття небезпеки, невпевненість в майбутньому – це те, що сьогодні переважає в Україні. Я не маю довіри до дій української влади. І знаєте чому? А я не знаю і не розумію, що українська влада хоче досягнути. Є дві опції. Ну, можливо, я недалекий, просто не усвідомлюю, що у них є геніальний план. Ну, мене таке враження, що вже таких недалеких, як я, є відсотків 80. Або вони самі не знають, що робити. Питання бюджету – це питання двох тижнів роботи парламента. Іншого варіанту, ніж прийняти бюджет, бути не може. Крапка. І тут взагалі навіть не може бути дискусії. Неприйняття бюджету – це відставка Кабінету міністрів. Відставка Кабінету міністрів – це дострокові парламентські вибори. Дострокові парламентські вибори в час війни, пандемії, економічної кризи ще й завершаться достроковими президентськими. І на цьому всьому виграють в першу чергу росіяни, популісти і нові більшовики. Тому в мене навіть зараз немає бажання критикувати чинну владу по одній простій причині. Зараз немає виборів. Будуть вибори, і ми обов'язково будемо в жорсткій дискусії і на парламентських, і на президентських виборах. Але зараз є вибір. Вибір між життям і смертю. Тому що Росія воює проти України, і тільки позавчора російський снайпер убив українського військовослужбовця. А світова пандемія воює проти мільйонів українців, яких треба захистити. Вибір між економічною прірвою і виживанням. І саме тому бюджет повинен бути прийнятий. Але влада повинна зрозуміти, що її дії повинні бути прогнозовані. Треба комунікувати з людьми. Скажіть, будь ласка, що ви хочете досягнути? Дуже чіткими речами. Тому що досягнути, сказати, що ми хочемо, щоб все було добре, звучить красиво, тільки можна пояснити, що таке добре. От я розумію, ми в 2014 році армію треба було нагодувати, з Європейським Союзом безвізовий режим підписати, угоду про асоціацію з ЄС підписати, від російської газової залежності звільнитись, санкції ввести, міжнародну коаліцію запровадити, соціалку платити, субсидії дати. Це дуже конкретні речі. Тому я зараз в рамках цієї передачі звертаюся до тих людей, які представляють сьогоднішню українську владу, до виборців. Як слуги народу, так і всіх виборців, до українців. Ми звертаємось до вас з одним проханням. Скажіть, будь ласка, що і як ви збираєтесь робити в нашій країні? Якщо ви це не поясните і не почнете дуже чітко, організовано, перше, мати фаховий склад Кабінету міністрів. У вас взагалі влада повинна мати, вибачте, яйця. То якщо у вас нема страусиних яєць, ну хоч перепелині, ви можете показати чи ні? Тому що ми зараз турбуємось про долю країни, яка знаходиться і в пандемічній кризі, і в економічній кризі, і знаходиться в військовій агресії Російської Федерації проти України. Тому мій заклик сьогодні до влади. Візьміть себе в руки. Дайте країні чіткий план. Продемонструйте, що країна здатна вирватися вперед.